Я практичний психолог позашкільного навчально-виховного об'єднання «Латвинок Яна». В даний момент я працювала над створенням розвивального середовища в закладах позашкільної освіти як основного компоненту реалізації завдань нової української школи. У сучасних умовах розвитку суспільства поставлено гальне питання щодо модернізації освітнього простору. Бурхливий потік інформації, революція технічних засобів та прогресивства загалом спонукає впроваджувати зміни в усі ланки суспільства. В період інноваційних змін новому нішу зайняла нова українська школа з її перспективним планом стратегії змін освітнього простору. Однак, завдяки принципу перспективності і наступності між суміжними ланками освіти, зокрема шкільної та позашкільної освіти, не лише школа зазнає модернізації, освітній процес веде зміни і позашкільної діяльності. Адже обидві ланки мають дзеркальний ефект, зміна однієї лінійно відображає і веде за собою зміни іншої ланки. Що собою являє нова українська школа та які зміни реформують діяльність заходів позашкільної освіти? Яку роль у цьому має розвивальне середовище? Нова українська школа – це грандіозний проект. Ключова реформа 2017 року в галузі освіти з орієнтацією на західні моделі Фінляндії, США, Польщі та Болгарії. Визначальна зміна освітнього середовища стосується підходів до навчання та змісту освіти. Замість запам'ятовування фактів та визначень понять, учні набуватимуть компетентності, динамічних комбінацій знань, умінь, навичок, способів мислення, поглядів, цінностей і інших особистісних якостей. Відповідно до державного стандарту, у зв'язку з реформою освіти у кожному класі має бути створено 8 навчальних осередків. Відповідно, професійний штат позашкільних організацій, художньо-естетичного напрямку, екологічного, натуралістичного, психологічного та інших напрямків отримає можливість працювати в трьох зонах – навчально-пізнавальній, художньо-творчій і живій зоні. Але це не означає, що робоча зона вчителя позашкільних організацій буде прикріплена до вище перелічених осередків. Ні, але дані осередки стануть зрушенням у творчій атмосфері з дітьми. Вони стануть сегментом робочого місця педагога, що призведе до потреби в оновленні інших сегментів, не пов'язаних з шкільним простором. Розвивальне середовище муж тягне за собою потребу у вчителях, керівниках гуртів, що розвивали творчу здоровність внучки смислення, уяв дітей та розвивалися в самі. Складовою нового простору для шкіл є креативний зовнішній та внутрішній дизайн, комфорт та енергоефективність, сучасні умови для навчання, розвитку та спілкування, багатофункціональне розвивальне середовище. Однак позашкільне середовище поки що не може зазнати докорінних змін у дизайні приміщень у зв'язку з нестачею фінансування або автономією закладів. Проте зазнає змін у своїй багатофункціональності у зв'язку з розширенням розвивального середовища, збільшенням напрямків підготовки дітей. Впровадження стане фундаментом рушієм змін відправною точкою поступових змін системи позашкільної освіти та розвивального середовища всередині системи. Холізм, дитиноцентризм, рівність, діалогічність, взаємоповага залишається фундаментом освіти у період змін впровадження нових технологій цільового мейнстріму. Важливо пам'ятати, що розвивальний простір створюється не для зручності педагога, а для того, щоб дитина могла вільно, відповідно до своїх смаків і настроїв, обирати той чи інший осередок. Вагому необхідність в оновленні розвивального середовища і розвиток м'яких навичок, до яких вноситься критичне мислення, креативні зміни працювати в команді, розв'язувати проблеми, ефективно комунікувати, ставити цілі, досягати їх. Створення нового освітнього середовища розвивального характеру – це безперервний процес пошуку нових відповідей на нові виклики життя. Важливо лише, щоб усі учасники цього процесу усвідомили спільну відповідальність, мали вміння, бажання та добру волю для такої співпраці. Дякую за увагу.